Часто можна почути про те, що існує проблематика збільшеного вмісту СО2 вуглекислого газу в повітрі, що згубно впливає на здоров'я та самопочуття людини. Як можна визначити якість повітря та яка норма утримання СО2 в приміщенні? Які можна вжити заходи щодо зниження концентрації вуглекислого газу в приміщенні? І як нам в цьому допоможе новий девайс від компанії Ajax Systems? Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. LifeQuality Jeweller – бездротовий датчик якості повітря. Вимірює температуру, рівень вологості та концентрацію СО2 у приміщенні. Повідомляє про зміну якості повітря за допомогою світлодіодного індикатора, а також сповіщень у застосунках Ajax. LifeQuality працює у складі системи безпеки Ajax, зв'язуючись із хабом двома захищеними радіопротоколами – Jeweller і Wings. Для передавання показань сенсорів датчик використовує Jeweller, а Wings відповідає за передавання резервної копії даних. Дальність зв'язку з хабом за відсутності перешкод до 1700 метрів. Давайте подивимось на сам датчик. З лицевої сторони знаходиться світлодіодний індикатор із сенсорною кнопкою під ним. Повідомляє про якість повітря та інші події датчика. Якщо ми натиснемо на сенсорну кнопку, тоді при відповідній концентрації СО2 логотип буде змінювати колір від зеленого до фіолетового. Він буде плавно загорятися і плавно згасати. Також в налаштуваннях можна увімкнути опцію «Блискати за високого рівня СО2». Тоді логотип буде короткочасно загорятися один раз на 5 секунд. З іншої сторони у нас кріплення Smart Bracket. Щоб зняти панель, її потрібно повернути проти годинникової стрілки. Під нею ми бачимо кнопку вмикання-вимикання, QR-код, який використовується для під'єднання до системи безпеки Ajax, та ідентифікатор – серійний номер. Який же принцип роботи цього датчика? Датчик моніторить показники температури, вологості та концентрації СО2, вимірюючи їх раз на хвилину. Показання датчика доступні у застосунках Ajax на вкладці «Пристрої». Користувач з правами адміністратора може задати комфортні значення температури, вологості та СО2. Якщо показники не відповідають заданому значенню, користувачі хаба отримують сповіщення з точною вказівкою, який параметр відхилився від норми. Це допомагає створити оптимальний мікроклімат у приміщенні, вчасно реагуючи на показання датчика. Пристрої автоматизації Ajax можуть реагувати на зміни показників LifeQuality та виконувати задані користувачем дії за допомогою сценаріїв автоматизації. Наприклад, реле Volt Switch може увімкнути систему опалення, якщо температура опустилась до мінімуму, заданого у налаштуванні. У разі використання LifeQuality разом із пристроями автоматизації Ajax, системами припливної вентиляції, зволожувачами повітря та кондиціонерами у приміщенні легко підтримувати комфортний мікроклімат. Давайте поговоримо про сенсори, які використовуються в LifeQuality. За вимірювання температури та вологості відповідає вбудований у LifeQuality комбінований датчик SHT40 із цифровими сенсорами від швейцарського виробника Sensirion. Датчик встановлений в ізольованій області плати, щоб унеможливити вплив інших компонентів пристрою на показання. Тепер про дані показників. Датчик вимірює температуру, рівень вологості та концентрацію СО2 раз на хвилину. У застосунках Ajax користувачі можуть переглянути як поточні показники LifeQuality, так і їхню історію. Історія показань представлена у вигляді графіки. Вони зображають тенденцію зміни обраного показника за останню годину, день, тиждень, місяць чи рік. Система безпеки Ajax зберігає ці дані на хмарному сервісі Ajax Cloud до 2 років. LifeQuality працює від батарей до 3 років, тому немає потреби шукати розетку в місці встановлення. Рекомендуємо встановлювати датчик на висоті дихальних шляхів людини, наприклад, в офісі на рівні голови людини, що сидить, а в спальні біля узголов'я ліжка. LifeQuality встановлюється в кожну кімнату в місцях ймовірного скупчення людей. Один датчик ефективно працює в одній кімнаті, незалежно від її розмірів. Давайте підсумуємо. LifeQuality – розумний датчик якості повітря, що поєднує в собі медичну точність вимірювань та професійні технології безпеки. LifeQuality розроблено спеціально для побудови комплексної системи моніторингу якості повітря. Замовити даний датчик можна у нас на сайті Secur.ua, посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок. А з вами був Микола, до нових зустрічей!